у мене є дуже хороша новина, або я навіть сказав би, що вона чудова. В Олександрії буде Макдональдс. Такою новиною Сергій Кузьменко поділився на початку засідання чергової сесії. Де саме зведуть заклад харчування в Олександрії, поки не розголошують. Проте будівництво планують розпочати цього року. Я, чесно вам скажу, дуже радію з цього приводу, адже Макдональдс – це не тільки бургерс чи картопля фрі, і це не тільки компанія із світовим ім'ям, і це не тільки робочі місця, їх, до речі, буде 100 нових робочих місць. Я вважаю, що компанія «Макдональдс» – це визнання. Містян новина приголомшила. Нормально, відкривають. Це отлична новость на самом деле. Я думаю, ми привлечемо дуже багато молодежі з пригорода сюди приїжджати. Я думаю, це дуже добре, тому що з'явиться багато робочих місць. І ми теж будемо туди ходити. Особо, мабуть, не треба. Багато кафе, ви бачите, на кожному углу кафе. 5 нових автобусів турецького виробництва вже в Олександрії. Невдовзі вони вийдуть на міські маршрути. Ще однією новиною поділився олександрійський міський голова. Я думаю, що вже за місяць після консультацій з іншими перевізниками, які працюють в нашому місті, і визначення тих маршрутів, де нові сучасні автобуси будуть працювати, їх можна буде вже побачити на вулицях нашого міста. Сподіваюся, це буде березень місяць. Далі депутати взялися за фінансові питання. Торішній залишок 25 мільйонів гривень перерозподілили. Додатково виділили 3 мільйони гривень на ремонт нашого інфекційного відділення. 10 мільйонів спрямували на будівництво мультифункціонального спортивного манежу на території 17-ї школи. 1,5 мільйона – на Олександрійський театр. Також вирішили, на які об'єкти витратять 45 мільйонів дорожнього фонду. Направляємо їх на будівництво доріг. Це Заводський мікрорайон, вулиця Міліцейська, вулиця Джерельна, яка сполучає Кіровоградське шосе з мікрорайоном Байдаківський. Загалом під час сесії депутати Олександрійської міської ради розглянули 25 питань. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.